Після піврічного навчання у Франції військовослужбовці Національної гвардії України прибули охороняти українсько-білоруський кордон. Серед техніки, якою керуватимуть бійці, американські бронетранспортери «Макс-Про». На полі бою дуже себе добре зорганізували. Дуже надіжно. До підриву витримує протитанкову міну. Комфорт дуже чітко. Маневрена, швидка. Якщо в стрілка великі навики стрільби, дуже добре прикриває піхоту. А ще нацгвардійці озброєні українськими броньованими машинами «Козак» та «Новатор». Це «Новатор» об'ємом 6,7 двигун, підсилена підвіска на основі «Форда F-550». Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Також військові мають великокаліберні кулемети «Браунінг». Питань немає ніяких. Простий в обслуговуванні, класно стріляє. Потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти. Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований. Всі готові до виконання поставлених бойових завдань. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.